Пані Панова, трошки пізніше, там без сенсацій. Атакує Михалюня, виходить на ударну позицію і правда не переграє воротаря, як зреагував Ростислав Оглашен. Ще одна триватиме. Ну а окрім сьогоднішнього матчу, Інталія зіграє за Джілівей, Стравець позаду. Михалюня п'ятою, вихід Вічнавич, Ярослав. Переграв суперник Дубини, натомість є Литвин, Ярослав Марченко. Передача, гол! Забиває скаути на четвертій хвилині зустрічі, не залишаючи супернику і на... Чудово, Ростислав Оглашен. Павло Гало виходить на побачення, Любомир Лаврик. Розуміє Станкевич, сьогодні можна спробувати подарувати надію Адвантісу, який бореться із Інтеліас. Михалюня, простріл. Хороше переведення ліворуч, Шабаранський. Удар! Ось перша гострота. Федоренко у центрі. Зробив оманливий рух, але це не спрацювало. Михалюня обіграв суперника. Удар п'ятою. По вертикалі не проходить. Атака правим флангом. Михальоня. Удар в дотик. Муся. Задачу у центр. Ліворуч Андрій Кузьмін. Змістився. Чудово грав у цьому епізоді. Передача. Удар від Ярослава. Продовжується атака. Простріл. Тікає від цієї опіки Ярослав. Правда, помиляється під час передачі. Коваль. Ліворуч Василь Андрухів виходить на ударну позицію, але не зумів пробити другим дотиком. Можливо, зараз це вдасться. Око третій номер команди скаутів. Обіграв Шабаранського. Пас на Мусяновича. Гол 2-0! Розібралися скаути. Чудово зараз закочують м'яч у сітку вдруге. Мусянович. Простріл! Оглашений! Марченко! Це у останньому. Ще одна нагода знайти продовження. Мусянович! Позиція хороша для Руслана Марченка. Надійно зіграли у захисті. Помаранчево білі. Скидка п'ятої. Мусянович. Кузьмін. Простріл. Михалюня. Гол! 3-0. Таймат вирішили взяти футзалісти команди Черстудіо за 3 хвилини 50. Дягальні. Пробиває Роман, рикошет, гол! Ось те, що потрібно було для Черстудіо. Без тайм-ауту скаути. Атака лівим флангом знову не увінчалася успіхом. Чудова гра у захисті від команди Scout Gaming Group. Мусянович, гол, Кузьмін! 4-1. Ось говорили ми про такий запас і, власне, пробиває Кравець, там п'ятночка, атакують правим флангом, гол, 4-2, і знову Черстудіо відзначається, Роман Казюка аплодує. Піднімає голову, передача на Романа Шабаранського. Удар, який сейв для Миколи Лаврика. Ще одна нагода знайти у собі сили, забити втретє ще у першому таймі. Кравець стає на заваді, ну і на цьому у нас, здавалося, завершується тайм, хоча ні, тут ще пробив. Повертається команда. Роман Шабаранський у першій половині зустрічі він уже забував. Коваль позаду, Гавло, Андрухів. Удар, гол! 4-3, ось вам і початок. Чудово грав у цьому епізоді. Але йому не талани. Ще одна нагода для удар. Атакувати зусиллями Ярослава Михалюнь. Обіграв суперника, здавалось. Виконує передачу праворуч. Удар! Який момент, рикошет! Пробив Михалюня. Був один шанс. Повз ворот. Пробиває лівою ногою Мусяновий. Є можливість подійти до чужих воріт. Атакує Михалюньо.
виконує передачу. Удар по... Ще одна нагода завдати від прикрив команди Тараса Коваля. Удар який є! Не штовхатися, а грати просто у футзал. Знову Ярослав. Відмінно грає на перехопленні. Пробиває! Хвилина, це брудний. Уже відрізок. Гол! Мусянович! Ось немає того брудного відрізку, що був у першому колі. Чистий його. Помилка. Михалюньо може пробити лівою ногою і забиває 6-3. Ну це все. Посипались, як на мене, футзалісти команди Черстудів. Тут повторився. Литвин. Ну, у швидкості насамперед. І не тільки у швидкості, а й у реалізації команда СКА. Незабаром розіграє колективу. Помирає. На що розраховував саме Лаврик у цій ситуації. Атакуватимуть і надалі, вже через центр, удар голови.